Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв». На годиннику 8 ранку, тож телевізійні новини Миколаївщини продовжують свою роботу. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова і до події. Аварія на трасі. Під Миколаєвом зіткнулися «Сітроен» та «БМВ». Двоє загиблих та двоє потерпілих. БМВ рухався з боку Одеси в напрямку Миколаєва. В районі села Нечайна з невідомих причин водій не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, де й зіткнувся з «Сітроеном». Потім «Сітроен» злетів з узбіччя, БМВ залишився стояти на дорозі. В результаті ДТП на місці загинуло водій та пасажир автомобіля «Сітроен». Інші двоє пасажирів автівок отримали серйозні травми. Постраждалих з місця події доправили до лікарні швидкої медичної допомоги. І до інших подій. Миколаївщина не забуває своїх героїв. 27 біографічних нарисів про військовослужбовців, які загинули, захищаючи Україну в неоголошеній війні з Росією, увійшли до книги «Дороги війни». Видання про участь бійців, волонтерів, медиків і священнослужителів нашої області презентували вчора. Перший розділ книги називається «Герої не вмирають». Тетяна Сокоренко – мати військовослужбовця Романа Клімова, бійця, нагородженого орденом «За мужність» посмертно. Жінка розповідає, син працював в Росії, після подій в Криму повернувся на батьківщину і добровольцем пішов до війська. Він приїхав, і одразу з автобусом ми пішли в церкву і купили хрестик йому. І на третій день він зайшов в воєнкомат, був вихідний день, на третій день. Понедельник был закрытый, во вторник, сразу 79-ю, пока тут снайперов не надо было, значит. И он пошел в 72-ю, в Десну на неделю. До этого в армии он не служил, у него был белый билет, он был снят учета, он патриот своей страны. У презентованій книзі «Дороги війни» стаття про Романа називається «Сонячний хлопчик». Так його називали друзі-волонтери. Йому було 27 років. Загинув Роман Клімов 2 лютого 2017 року від осколкового поранення під час обстрілу противником Авдіївки. Останній раз він не взяв білети, він не взяв жетон смертника. Він стер з ноутбука все, що у нього було. І говорив: «Мам, я завжди буду на війні». Не забувають матерей, не забувають жін, пам'ятають про те, що люди не даром віддали свою життя. Не даром. Моєму сину було 27 років, і він у мене один. Інші розділи книги – це спогади військовослужбовців Миколаївщини, які брали участь в антитерористичній операції. Матеріали про роботу медиків на передовій та діяльність капеланів. Глава «Все для перемоги» присвячена волонтерському руху. Олег Хусаїнов – телеоператор і волонтер. Його спогади також увійшли до видання. Книга по своей сути уникальна. Почему? Потому что она написана не одним автором, а многими авторами. И написана она по воспоминаниям тех, кто проходит сейчас службу, проходил службу в подразделениях, которые здесь, в Николаеве, Николаевской области находятся. Перший Олег поїхав до зони проведення АТО у відрядження. Каже, було цікаво. Чоловік переконаний, про війну необхідно розповідати. Це війна. Вот, да, їжу сознательно, і поки вона буде продовжуватися, буду їздити. І, скоріше, коли закінчиться, все одно буду їздити, тому що там є люди наші, сограждані. Книга «Дороги війни» стала продовженням видання «Миттєвості війни», яке вийшло друком у 2017 році. Вже тоді зібраної інформації було більше, ніж могла вмістити книга. Працював над збіркою колектив обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності. Для того, щоб написати цю книгу, ми спілкувалися з родичами загиблих бійців, з командирами підрозділів. Я навіть виїжджав на ноль, як говориться, да, на передову, для того, щоб поспілкуватися з нашими військовими. Тепер судити читачеві. Книга «Дороги війни» вийшла накладом 1000 примірників. Ознайомитись із нею можна в бібліотеках міста та області. Крім того, видання отримали військові підрозділи, бійці АТО, волонтери та родичі загиблих героїв. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому завершимо. Зустрінемось за півгодини. Залишайтесь з нами.